встречайте, финальный саундтрек VIP Тернопель представляет Юрий Горбунов. Українське село – це як допомога Європи. Вона ніби є, але її ніхто не бачить. Ми недавно зрозуміли, що про сільське життя в нашій країні немає жодного серіалу. А в нас є чудова ідея щодо цього серіалу. І цієї ідеї вистачить на 100 сезонів. І саундтрек, який ви зараз почуєте, ще раз це доведе. Дія починається весною. Поїхали. Посадили буряки. Посадили параболю, патісони, кабачки, кукурудзу і квасолю, помідори, огірки, речку із пшеницю, жито. І не встигли відпочити, і не встигли відпочити, і як уже на носі літо. А влітку що робити? Обробили буряки. Обробили параболю, патісони, кабачки, кукурудзу і квасолю, помідори, огірки, речку, рис, пшеницю, жито. Ну і хто мені підкаже, ну і хто мені підкаже? Восени, нам що робити? Позбирали буряки, позбирали параболю, патісони, кабачки, кукурудзу і квасолю, помідори, огірки, речку, рис, пшеницю, жито. Всі поля накрило снігом, всі поля накрило снігом. В хаті будемо сидіти і цілу зиму будем їсти буряки. Будем їсти параболю, патісони, кабачки, кукурудзу і квасолю, помідори, огірки, речку, рис, пшеницю, жито. Але знов весна приходить, але знов весна приходить. Треба знову щось робити. Посадили буряки, і вродила параболя, фантастичні кабачки, охренітельна квасоля. Позбирали огірки, речку, рис, пшеницю, жито. Всі склади стоять забиті, всі склади стоять забиті. Ну а зрештою що робити? Продамо ми буряки, продамо ми параболю, патісони, кабачки, кукурудзу і квасолю, помідори, огірки, речку, рис, пшеницю, жито. Ми купаємося в баблі, ми купаємося в баблі. А з грошима що робити? Інвестуємо в буряки, інвестуємо в параболю, патісони, в кабачки, в кукурудзу і квасолю, в помідори, в огірки, в речку, рис, пшеницю, жито. Ми запросимо Тарантіно, ми запросимо Тарантіно, щоб він зняв про нас він кіно. Як ми садим буряки, як ми садим параболю, патісони, в кабачки, кукурудзу і квасолю, помідори, огірки, речку, рис, пшеницю, жито. Вже Ді Капріо получить, вже нарешті він получить Оскара за буряки. Навіть якщо ти не встав, то колись посеред ночі тебе знайде маньяк буряк і зазирне тобі у очі. Тебе в Тернопіль відвезе, покаже річ страшну до болю. Де віби замість півфіналу, віби замість півфіналу, ковають кляту параболю.